У Донецькій області спостерігається тенденція до зниження поголов'я великої рогатої худоби та птиці. Спеціалісти вважають, що ситуація в тваринництві складна і потребує допомоги на державному рівні. Сьогодні у Слов'янському районі рентабельні приватні підприємства. Так, філіали фірм «Світанок та Правда», агрофірми «Шахтар» за один рік видають на гора 100 мільйонів яєць. Пташиного м'яса в цьому році надали на 50% більше, ніж в минулому – 589 тисяч центнерів. Вирощують тут курку з молодняка у сучасних умовах. Чотири корпуси на 200 тисяч посадкових місць обладнані комп'ютерною технікою. Головний технолог каже, працюють незмінним колективом 12 років. Результатами виробництва задоволені. Птицеводство завжди було, є, я думаю, буде рентабельним. Вот. Только стоимость, процент рентабельности зависит от сезона, от времени года, от цены продаваемого уже яйца. Філіал «Світанок» на території Слов'янського району має племінний завод з вирощування сементальської породи великої рогатої худоби. 1500 голів худоби розташувалися на території площею 6,5 гектарів. Філіал успішно працює у молочно-м'ясному напрямку. Заступник директора філіалу вважає виробництво молока та м'яса рентабельним за умов важкої фізичної праці. Дуже багато таких процесів сложных. Это три раза доение, это круглосуточный отел, это ну, как минимум современные все породы нужно накормить 5-6 раз в сутки. Это кормление должно происходить по зоотехнической классификации кормов. То есть, если, допустим, в корма птицы сложили рацион, несколько ингредиентов сложили в один корм, то здесь нужно заготовить и сено, и сенаж, и силос, и солому, и зернофураж должен быть, и опять же сделать ингредиент. И все это приводит к большим затратам. Хоча це производство окупаємоє. За півроку у Слов'янському районі зросли обсяги реалізації молока та м'яса, та проблеми у тваринництві залишаються. Дотації держави на фураж є необхідністю сьогодення, адже свого фуражу катастрофічно не вистачає. Державних сільських господарств сьогодні немає, а приватний сектор виживає як може. Чекаємо на зміни.